Доріг відремонтовано в 4 рази більше, ніж минулого року. Про це звітують у міськраді. Кошторис міста на 2017-й планують ухвалити на початку грудня. Також наразі поточні ремонти проведено на ділянках загальною площею у 610 тисяч квадратних метрів доріг. Це понад 20 вулиць у різних частинах міста. У планах цьогорічних ремонтів також ділянка на з'їзді з Кайдацького мосту. Тут проблема з гідроізоляцією. Наступного року міст реконструюють комплексно, до цього знизять дорожне покриття. Це полегшить пересування транспорту взимку. Частина робіт триває, оновлення трамвайних переїздів планують виконати в центральній частині міста. До переліку також входять 26 основних трамвайних переїздів. Нові зроблять з монолітної залізобетонної плити, з вібровставками замість застарілого асфальтного покриття. Це вплине на комфортність руху транспорту. У планах мерії поступово замінювати всі трамвайні шляхи залізобетонними. Також на наступний рік заплановано антикорозійна обробка Південного мосту. На все це виділено 542 мільйони гривень. Орієнтовний строк служби – це не менше 5 років. Не менее 5 лет. То есть это дорога, которая должна простоять минимум 5 лет, не требовать никакого ремонта. Самая главная проблема – это правильно сделанное основание под дорогу. Минимум 5 лет.